На обличчі працівників Львівської асоціації футболу щирі усмішки та позитивні емоції. Вітаються один з одним, як годиться, без рукостискань. Сьогодні вперше з початку карантину весь колектив обласного будинку футболу зібрався на спільну нараду. Дуже радий всіх сьогодні побачити, всю свою команду, що всі здорові, живі, слава Богу. Та, ну, це, напевно, найголовніше, що є нас на сьогоднішній день. Футбольну спільноту Львівщини цікавить одне питання. Коли гра мільйонів зробить довгоочікуваний камбек? Відтак голова Львівської асоціації футболу Олександр Шевченко разом з колегами опрацював одразу кілька варіантів виходу з карантину. Найголовніше – безпека усіх учасників змагань. Ми закликаємо, перш за все, і футболістів, і представників клубів дотримуватися цих норм. Це 50 осіб на матч, це дві команди. Велике питання в нас поки що стоїть організація безпеки самих футболістів. І ми з президентами мусимо це окремо проговорити, з лікарями їхніх клубів. Це обов'язково має бути кожний лікар на кожному тренуванні, на кожному зборі, де вони проходять, моніторити тепловий скринінг термометром. Із п'ятниці, 22 травня, обласні команди зможуть розпочати тренування, а з 30 числа команда Львівської асоціації футболу планує відновити товариські турніри, такі як меморіал Ернеста Юста, Кубок Карла Мікльоша, Кубок Весни та Кубок Чемпіонів. В регламент змагань будуть внесені певні зміни, які дозволяють командам проводити матчі не лише на полях із штучним покриттям, а й на натуральних газонах. Втім, як наголошує Олександр Шевченко, це лише попередній план дій. Якщо уряд посилить карантин, футбол знову може опинитися поза грою. Карантин, пандемія, ми не розуміємо, наскільки воно зараз буде послаблення, а потім може знову якийсь спалах бути. Тому так дуже далеко не вдається подивитися. Можливо, чемпіонат можна відновлювати без глядачів, звичайно. Поки що так потрошки, і дивитися на ту ситуацію, яка буде відбуватися не тільки на Львівщині, а й в країні, що нам буде казати уряд, що нам буде казати місцева влада. Товариські передсезонні турніри та перше коло чемпіонату Львівської області точно пройдуть без вболівальників. Також в цілях безпеки не зможуть розпочати сезон і юнацькі клуби. Ще важче прогнозувати ситуацію у дитячому футболі. Коли вже дозволить ситуація, розпочнемо проводити міні-турніри, а потім, дай Бог, щоб все стабілізувалось і вийде на такий більш масовий рівень, бо в нас, наскільки ви знаєте, 160 команд чекає. Ми в період карантину, я так само працюю тренером, ми проводили онлайн-тренування, тобто ми тренуємося 3 рази в тиждень. Команда Львівської асоціації футболу продовжує тримати руку на пульсі подій. Якщо ситуація з пандемією не погіршиться, то вже в середині червня клуби зможуть розпочати новий футбольний сезон на Львівщині.